Сансевієрія, скажи нам, будь ласка, красуня, якусь мудрість. І вона каже, що вона хоче сказати дуже просту мудрість, що в житті треба бути дуже стійким і завжди спрямовуватись до сонця, вверх, до неба. Ось таку мудрість каже, що навіть їй не треба багато сонця, але вона його все одно любить, відчуває, завжди спрямовує свій ріст вверх і дуже стійка. Ніколи не втрачайте стійкість, завжди любить життя. Така проста мудрість, але яка вона прекрасна. Дуже ми дякуємо тобі, красуня Сансевієрія.